я б'ю, Вілька б'є. Українська армія отримала нові ракети. Від 7 до 19 російський суд виніс вироки у справі Хізбут-Тахрір. І не що попало, а запсіб пересування в київському метро запровадять суворі правила. В ефірі новини розповідаємо про головні події дня, що минає. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського військовика сьогодні поранено унаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. За минулу добу бойовики 16 разів атакували наші позиції із заборонених Мінськими угодами мінометів. Під ворожим вогнем опинилися захисники Луганського, Південного, Гнутового та Верхньотурецького. Неспокійно було біля Богданівки, поза межами ділянки розведення. Сьогодні зранку окупанти били із гранатометів по позиціях операції об'єднаних сил в околицях Південного на Луганщині. Первый раз приехал, непонятно было. Страшно стало, да. Потом потихоньку привык. Ну, второй раз, когда заезжал, было страшнее, то что уже понимал, что это. Передував в районі Авдіївки. Денис, боєць українського війська, розповідає, як потрапив сюди. Вчився на зварювальника, у 19 підписав контракт. Родом з Курахова, це за 50 кілометрів звідси. Каже, там Україна, а тут війна, нав'язана телевізором, який поширює російську пропаганду. Телевізор, звісно. Там говорять одне, тут друге. Ситуація тяжела, напряжена, як би... Провоцируємо. Основно мені провоцирують. А це Володимир, корінний луганчанин. Там працював на м'ясокомбінаті. Я до війни обжарщик, термообробочик м'ясних ізделій, ковбасу жарю. Та влітку 14-го Володимир з родиною покинув Луганськ. Взявся до зброї. Відтоді воює вже 5-й рік. І добре усвідомлює, хто саме вигнав його з рідного міста. Це козачки, російські солдати вже були. На перекрестках стояли. Это обстрел аэродрома минометом, когда погранзаставу брали. Неохота, чтобы русский сапог мою землю топтал и все. І таких, як Володимир, уродженців Донбасу в підрозділі чимало. Воюють не перший рік, мотивації задосить. У Юрія родина мешкає в Авдіївці, кілометра за 3 від цих окопів. У мене як-то сім'я настроєна в цю сторону більше. Не тому, що я там. Тож солдат каже, відступати йому нікуди. Потрібна перемога. Раз воно так вийшло, ну, хтось це має робити, правильно? Ну, що зробиш? Будемо сподіватися на краще. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Розведення сил і засобів на ділянці Золоте-Петрівській станиця Луганська стало останніми кроками на шляху до проведення зустрічі в нормандському форматі. Про це повідомила сьогодні на фейсбук-сторінці прес-секретар представника України у Мінську Леоніда Кучми Дарка Оліфер. І додала, усі перешкоди для цього було знято сьогодні на засіданні тристоронньої контактної групи. Також у повідомленні зазначено, що, цитую, зустріч лідерів нормандської четвірки найближчим часом пришвидшить вирішення усіх актуальних питань з врегулювання конфлікту. Кінець цитати. Перші ракети вітчизняного виробництва «Вільха» отримала українська армія. На озброєння надійшли 100 серійних 152-мм боєприпасів, повідомили у Департаменті військово-технічної політики Міністерства оборони. Реактивні системи «Вільха-М» та «Вільха-Р» ще у травні успішно випробували на одному з військових полігонів Одещини. Перевірили тактико-технічні характеристики ракет та систем наведення і можливості знищувати цілі в найкоротший час. У Міноборони зазначили, що подальші постачання цих комплексів Збройним силам очікуються в січні наступного року. Адміністрація Дональда Трампа насправді мала на меті заморозити військову підтримку для України з політичних мотивів. Трамп хотів, аби українська влада заявила про відновлення розслідування проти сім'ї Байденів. Ці припущення підтвердила заступниця секретаря міністра оборони США з питань України, Росії та Євразії Лора Купер. Відповідні свідчення вона дала на слуханнях у рамках справи про імпічмент президента США. Нагадаю, наприкінці вересня з невідомих причин Вашингтон призупинив військову допомогу Києву в розмірі 250 мільйонів доларів, аргументувавши це високим рівнем корупції в Україні. Щоправда, згодом надання траншу було поновлено.
У Росії до різних термінів суворого режиму засудили фігурантів так званої ялтинської справи Хізбут-Тахрір. Як повідомило видання «Крим Реалії», Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону виніс вирок 6 кримцям. Вони отримали від 7 до 19 років ув'язнення. Усіх засуджених окупаційна влада затримала в Ялті у період з лютого по квітень 16-го року. Їх звинуватили у причетності до забороненої в Росії ісламської політичної організації Хізбут-Тахрір. Захисники вважають переслідування вмотивованим за релігійною ознакою. МЗС України вже виступила з вимогою звільнити засуджених. Росія буде виправдовуватися на суді через фінансування тероризму і расову дискримінацію. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. За її словами, таке рішення Міжнародний суд ООН у Гаазі ухвалив уперше. Це дозволить притягти Росію та кремлівських високопосадовців до відповідальності, зокрема за злочини на Донбасі, переслідування кримських татар і збиття Боїнга MH17. Росія і російські посадові особи винні у збитті Боїнгу MH17, що вони винні у постачанні зброї на територію України, завдяки якій були скоєні терористичні акти в Маріуполі, Волновасі, Краматорську, Харкові. І все це відбувалося за фінансової підтримки російських посадових осіб. І що російські посадові особи були свідомі того, задля чого вони надають цю зброю і цю підтримку. І далі до найважливішої теми останніх днів. Та що там днів, років? Одразу дві акції щодо продажу сільськогосподарської землі в Україні відбулися під стінами Верховної Ради. Одні мітингарі вимагали якнайшвидше відкрити ринок землі, інші виступали за продовження відповідного мораторію щонайменше на рік. Останній запит підтримують і більшість фракцій парламенту. Нардепи пропонують не квапитися із земельною реформою, а підготувати відповідне законодавство. Великі спекулятивні структури корпоративні глобального світу визначили землю як основний товар, який вони хочуть скуповувати, маючи в своєму розпорядженні трильйони. І тому ні в якому випадку не можна сьогодні Україні позбавитися цього стратегічного ресурсу. Ми за ринок землі, але коли український селянин буде захищений, мінімальна ціна буде високою, український фермер буде захищений і буде мати пріоритет. А ті, хто хочуть скупити землю шматками площею Ліхтенштейну чи Андори, не будуть мати змогу це зробити. І ніякі популістські референдуми владі не допоможуть. Місія Міжнародного валютного фонду почне працювати в Україні у четвер. Про це заявила міністр фінансів України Оксана Маркарова. За її словами, 14 листопада у Києві будуть обговорювати нову програму співпраці з МВФ. Раніше у Нацбанку повідомляли, що програма співпраці з Міжнародним валютним фондом буде терміном до 4 років, а обсяг її фінансування щонайменше 10 мільярдів доларів. Ідемо далі. У київському метрополітені нові правила проїзду. Їх сьогодні затвердили депутати столичної міськради. Відповідно до нововведень, у київському метро, зокрема, заборонено жебракувати, розклеювати рекламу, агітувати і здійснювати підприємницьку діяльність, а ще гучно вмикати музику, грати на музичних інструментах, відтепер перевозити спортивне спорядження, приміром, лижі, санки, ковзани та велосипеди, треба винятково у чохлах. Запаковувати також необхідно садовий інвентар, саджанці та риболовне причандалля. У підземці не можна пересуватися на самокатах, роликових ковзанах і скейтах. Заборонили вхід у метро, і цитую, частково вдягненим пасажирам, босим або у спідній білизні. Чи може перелом руки спричинити кому? Виявляється, так. Такий випадок стався на Прикарпатті. В одній з лікарень уже понад 2 тижні до тями не приходить 34-річний чоловік. На лікарняне ліжко пацієнт потрапив із переломом, а після операції впав у кому. Лікарі не можуть пояснити, що саме стало причиною, а от сім'я непритомного схильна звинувачувати анестезіолога. Мої колеги спробували з'ясувати, чи справді була помилка лікаря. Без свідомості і на апараті штучного дихання 34-річний Олег Якус в реанімації вже більше 2 тижнів. Дружина Івана розповідає, чоловік, коли гуляв з дітьми, впав і зламав руку. Перелом виявився дуже складним і потребував хірургічного втручання. Олегу провели планову операцію.
був повністю здоровий, у нього ніяких проблем зі здоров'ям не було. Тобто зайшов він операційно своїми ногами, вийшов в стані коми. Нині в чоловіка температура майже 40 та пневмонія. Але що сталося і який точно діагноз, медики відповісти не можуть. Кажуть, аналізи та огляди, які були проведені перед операцією, жодних протипоказань не виявили. Під час самого хірургічного втручання вони теж діяли згідно з протоколом. Ми констатуємо, що є кома 2 на ґрунті дисметаболічної енцефалопатії, під ґрунтом якої є гіпоксія головного мозку. Звідки вона взялася, на сьогоднішній день ми не можемо до кінця встановити. Ми сходимося на тому і консультуємося з фахівцями, що гіпоксія могла бути на введення, можливо, якогось середника, а можливо, це була неконтрольована гіпоглікемія при підготовці до операції. Та рідні Олега винуватять у всьому анестезіолога. Кажуть, той допустився помилки. Залишив чоловіка ще в операційній і не займався виведенням його від наркозу. Медперсонал повідомив, що під час операції, коли вже починали зашивати, він почав приходити до свідомості. Йому просто дали ще додаткову дозу наркозу, яку я не знаю, але відповідно знову людина заснула. Що насправді сталося за дверима операційної, запитати в анестезіолога ми не змогли. Чоловік вже тиждень у відпустці. Втім, його колеги запевняють, операція пройшла без будь-яких ускладнень. Операція була проведена планово, пацієнт обстежувався 4 дні в нашій клініці. Виконана згідно протоколів, в плавному порядку. Жодних ускладнень під час операції не було. Чи припустився анестезіолог помилки, тепер з'ясовують правоохоронці. Родичі звернулися до них із заявою. В поліції відкрили кримінальне провадження через неналежне виконання медиками своїх професійних обов'язків. Якщо провину доведуть, лікареві загрожує до 2 років позбавлення волі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Акцію протесту провели в одній зі шкіл Чернівців. Протестували батьки учнів, а приводом для їхнього обурення став стан шкільної їдальні, адже він аварійний. Маніфестанти твердять, ремонту приміщення не було вже понад півстоліття і вимагають зробити його негайно. Офіційні ж посадовці відповідають, стандартно грошей нема. Яка ж ціна питання та чи можна дати раду ситуації, розкажуть наші кореспонденти. Стіни у тріщинах, підлога прогнила, меблі обшарпані. Так виглядає їдальня 4-ї школи в Чернівцях. Ремонт тут не робили більше як 50 років. От, будь ласка, дивіться, от все прогнивши, от, будь ласка, дирки, дивіться, дириви в стінах, все сіре, все мрачне, запах неймовірно жахливий. Ярина, мати 3 школярів, розповідає, в таких умовах діти дедалі частіше відмовляються харчуватися. Я сама училась в этой школе. Я закончила в 2003 году. Там не было ремонта с 54 года. То есть уже 55 лет не было ремонта. Условия ужасные. Это очень, я считаю, влияет, во-первых, на здоровье наших детей. А дети – это наше самое ценное, самое родное, любимое. Своїми силами батьки щороку ремонтують підлогу та фарбують стіни. А їдальня потребує значних капіталовкладень. Вентиляція там не працює. Замінити треба обладнання та посуд. Допомогти просили міських чиновників, писали проекти і петиції. Та все марно. Тож сьогодні вийшли на протест. Їдальню дітям! Їдальню дітям! Чорні пов'язки – це тому, що влада нас вже багато років не бачить і багато років не чує. Тому що з року в рік вони ніби кошторис, є гроші, є, все є, на другий рік буде. Вони нас кожного року годують. Батьків підтримує і директор школи. Якщо подивитися на всі акти перевірки, харчоблок потребує капітального ремонту. І крапка. І це вже на протязі десятків років. Про що можна казати далі? Директор пояснює, на ремонт шкільного харчоблоку потрібно 3 мільйони гривень. Для навчального закладу ця сума непідйомна. Немає грошей і управління освіти. Всі капітальні ремонти, в тому числі і в закладах освіти, виконує департамент містобудівних комплексів земельних відносин. Тому ми можемо тільки просити, клопотати. Єдиний вихід із ситуації, кажуть чиновники, просити про допомогу народних обранців. На засіданні виконкому буду просити своїх колег, будемо звертатися до депутатського корпусу про те, щоб винайшли цих 3 мільйони і обов'язково зробили сучасний харчоблок у цій школі. Чи почують батьків нардепи, стане відомо на наступних сесіях міської ради. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці.
Стародавні фрески під шаром вапна у церкві на Закарпатті знайшли угорські історики. Уже встановили, створено фрески ще в 14 столітті. Зображення дуже добре збереглися і дають підставу говорити про те, що храм, який завжди вважали протестантським, свого часу був святиною католиків. Подробиці дізнаємося від Мар'яни Мартин. Вишківському храму більше як 700 років. Науковці кажуть, уперше святиня згадується в одній із грамот угорського короля Ласло IV у 1281 році. Відтоді церкву неодноразово перебудовували. Настінні ж розписи нині цікавлять науковців. Бачимо круги, палаючу зірку, птахи. Це щось все символізує. Це якусь подію може символізувати, але на сьогоднішній час дуже важко розшифрувати ці значення. Наприклад, птахи – це війська зображують. Палаюча зірка – це притаманна для кальвінізму. Із 15 століття храм належить протестантській церкві. Однак цього літа під шаром вапна історик з Угорщини знайшов досі невідомі фрески. Він той знайшов на цьому стіні, іменно відкрив такий маленьке вікно, що показував іменно причастя перше тут, і відкрив ще одне вікно, той, там, де цілує Христа. То, що чудо у нас, то, що це ніхто не знав. Таємна вечеря, розп'яття Ісуса, воскресіння. Ці зображення свідчать, у храмі, очевидно, молилися й католики. Адже протестанти традиційно не зображають на стінах біблійні історії. Фрески чудово збереглися, а їх появу відносять до 14 століття. Зображення на стінах – це якби Біблія для бідних була. Люди не могли читати, писати, а коли священник розказував проповідь, він тоді показав, от яка подія. Наприклад, як ми тут бачимо події. Про те, що храм був свого часу католицьким, свідчить і його форма – ротонда. Будівля має дві частини – святилище, де відбувалися меси, та корабель, де збиралися люди. Історики припускають, що стіни так званого корабля теж розписані у 14 столітті. Однак за протестантськими канонами стіни у церкві мають бути білими. Тому які секрети під шаром вапна? Наразі загадка. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Продовжуємо випуск новини. Еммануель Макрон і Дональд Трамп зустрінуться перед самітом НАТО. Про це повідомив президент Франції на своїй сторінці у Твіттері. Напередодні між двома лідерами відбулася телефонна розмова. Говорили про ситуацію в Сирії, Ірані та про справи в НАТО. Які теми зачеплять сторони під час особистої зустрічі, коли саме вона відбудеться, не уточнив. Минулого тижня Макрон наразився на критику з боку союзників у Північно-Атлантичному альянсі, заявивши, що той переживає смерть мозку через брак координації між Європою і США. Ну, а саміт НАТО відбудеться 3 і 4 грудня у Лондоні. Ізраїль проводить операцію проти бойовиків ісламського джихаду. Ті обстрілюють його територію ракетами. У відповідь армія нищить їхні позиції та ліквідовує лідерів ударами з повітря. Докладніше далі. Все почалося з точкової ліквідації, точніше, двох. У Газі прямим попаданням ракети був убитий Абу Аль-Ата, командир бойового крила ісламського джихаду. Майже одночасно ракета, випущена з ізраїльського літака, вразила будинок у передмісті Дамаска. Загинув іще один високопоставлений бойовик цієї організації. Ісламський джихад, який вважається куди більш радикальним, ніж Хамас, негайно відкрив вогонь по ізраїльській території. Сирени повітряної тривоги зазвучали по всьому півдню. Від Нетівота до Ашдода обстріляний центр. Над Тель-Авівом і його передмістям перехоплені кілька ракет. Вперше за багато років терористи завдали удару по Модіїну. Це вже зовсім близько до аеропорту. По всій країні терміново розгорнуто батареї системи «Залізний купол». Ця, наприклад, захищає аеропорт Бен-Гуріон. В центрі та на півдні скасовано заняття в школах. Роботодавцям наказано відпустити працівників додому за виключенням тих, хто працює на безперервних виробництвах.
Є кілька влучень у житлові будинки. Жителям півдня наказано триматися поблизу сховищ. Восьмирічна дівчинка у Тель-Авіві впала в кому від шоку. За її життя борються лікарі. Армія негайно приступила до обстрілу об'єктів ісламського джихаду і ліквідації його лідерів. Вони зараз ховаються у бункерах на території сектора. Через кордон прямою наводкою б'ють танки та артилерія. Флот блокував анклав з моря і підтримує вогнем дії сухопутних сил і авіації. Должны понять, это террористическая, Хамас – это террористическая группировка. Все, что им нужно, это как можно нарушить нашу повседневную жизнь. И, может быть, в определенный момент они поймут, что у них тоже живут там люди, и что им тоже хочется продолжать жить. Поэтому мы на это очень-очень сильно рассчитываем. Ісламський джихад загрожує відплатою і обіцяє за традицією відкрити ворота пекла. Лідерам Хамас передано попередження через єгиптян не втручатися, або Ізраїль почне вбивати і їх одне за іншим. До вечора армія значно посилила удари по Газі, даючи зрозуміти терористам, що це тільки початок. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Гонконгу знову палять сміттєві баки і трощать вітрини магазинів. Нову хвилю антиурядових протестів розпочали студенти. Їхні головні вимоги – демократичні вибори та відставка очільниці цього адміністративного району Кері Лам. Як розвивається ситуація у місті, дивіться далі. Це рідкісні кадри, коли в Гонконгу спокійно після затяжних протестів, що тривають із березня. Напередодні соціальні працівники прибирали вулиці міста, громадський транспорт курсував за звичним графіком. Але тиша тривала недовго. Цього понеділку нова хвиля протестів охопила Гонконг. Десятки тисяч студентів вийшли на мітинги в одному з найбагатших регіонів світу. Протестувальники й сьогодні перекривають дороги, будують барикади і жбурляють у правоохоронців усе, що потрапляє під руку. Поліція у відповідь застосовує сльозогінний газ і водомети. У разі необхідності має дозвіл стріляти на ураження. Тільки за останню добу поранених понад 60, двоє у критичному стані. Включно з 21-річним студентом коледжа, якому правоохоронець стрелив у живіт. Попри невпинне зростання кількості жертв, сутички відбуваються вже і в ділових кварталах Гонконгу. Ми дуже розлючені на уряд нашого міста і Китаю в цілому. Вони намагаються придушити наші мітинги силами поліції. Ми цього не допустимо, тому закликаємо всіх небайдужих виходити на вулиці, аби показати, що нас більше. Голова адміністрації Гонконгу Кері Лам називає дії правоохоронця, який вистрілив у студента, самообороною. І наголошує, ті, хто залишається на вулиці, вороги народу, бо вони дестабілізують ситуацію у місті, тож поранень можуть зазнати цивільні. Очільниця міста закликає мітингарів до конструктивного діалогу за круглим столом. Домовленості можна досягти лише шляхом перемов. Дії мітингарів уже не заклики до демократії. Вони просто руйнують наше місто. Тож суспільство має засудити їхні насильницькі дії. Тепер вони – наші вороги. Утім, протестувальники так не вважають. Вулиці покидати відмовляються. Своїх вимог не змінюють. І в своїх наполяганнях ультимативні. Відставка голови адміністрації Гонконгу Кері Лам, остаточне відкликання правил до закону про екстрадицію до материкового Китаю та розслідування дій поліції під час демонстрації. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Усім покинути домівки. Надзвичайний стан через пожежі оголосили на сході Австралії. Ліси там палають майже тиждень. Стихія забрала життя щонайменше трьох людей. Понад півтори сотні будинків згоріли вщент. Влада задіяла вертольоти, які скидають на землю водяні бомби. У тимчасові притулки перебралися тисячі людей. У найбільш густо заселеному місті країни Сіднеї вівторок оголосили днем катастрофічної пожежної небезпеки. Ну, а тим часом майже тисячу рейсів скасували в аеропортах Чикаго через сильні снігопади. До таких заходів на Литовичах вдалися після того, як унаслідок ожеледиці один із літаків під час посадки в міжнародному аеропорту О'Хара викотився за межі злітно-посадкової смуги. У самому Чикаго випало вже понад 12 сантиметрів снігу, і надалі жителів штату Іллінойс чекає різке похолодання до мінус 20. Сьогодні морози дістануться і Нью-Йорка, і Вашингтона.
І ще про суворі умови. Космічний корабель для дослідження Венери розробляють НАСА спільно із Нью-Йоркським університетом Баффало. Корабель отримав назву «Бріз». На його створення науковців надихнули скати. Дослідники припускають, що гнучкі крила дозволять апаратові пересуватися в атмосфері Венери. Живлення корабля забезпечать сонячні батареї. Вони будуть заряджатися раз на 2-3 дні, коли апарат пролітатиме над освітленою стороною планети. І зазначимо, що атмосфера Венери у 93 рази щільніша за земну. Так, тиск на поверхні планети такий самий, як на глибині 900 метрів у водоймі на Землі. Останній апарат НАСА вивчав Венеру 2007 року. Тоді вдалося зробити 50 знімків планети. І це всі повідомлення випуску. Не забувайте, рівно о 20-й на вас чекає випуск «Подробиць тижня». Ведуча «Подробиць» підіб'є остаточні підсумки дня. А ми з вами побачимося завтра в цій студії о 17:40. На все добре.